Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світанні садок із росою. А може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Душа за тобою рідненько щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку.